Вже попрощалися з 2019 роком, залишивши у ньому всі негаразди. Тож з новими силами і натхненням розпочинаємо 2020-й, рік білого металевого щура. Яким буде теперішній рік і для кого він стане сприятливим? 2020-й, він почався вже в 2019 году. Це було 26 декабря, це було сонячне затмення в знаці Козерога. І воно було на дуже хороших, на дуже позитивних аспектах. Цей рік він буде під впливом Сатурна, дуже великим впливом. Це така земна стихія, да? Це планета Козерогів. І взагалі вот, всі земні знаки, как бы, это сейчас их, конечно, время. 2020-й – рік розвитку як особистісного, так і кар'єрного, впливу, політичних змін, перерозподілу ринків, фінансів. Рік цілеспрямованих, наполегливих та розумних. Якщо ви відчуваєте спад у вашій професійній сфері, то зверніть увагу на інноваційні галузі, які активно розвиватимуться. Наукова, космічні галузі, альтернативні джерела енергії, інтернет-бізнес. Марс у нас буде ретроградний з 9 сентября і по 13 ноября. А це значить, що під кінець року, тобто до сентября, ми можемо активно діяти. Ми можемо дійсно йти вот по пункту нашего плана, то мы должны именно на конец года поставить вот эту точку пиковую, вот это вот именно то достижение, которое мы хотим. В особистому житті будьте обачними. Венера будет ретроградна в знаке Близнецов. Это будет с 5 мая по 25 июня включительно она будет ретроградна. В этот период лучше не заключать никаких браков. Те знакомства, которые там личные будут происходить, ну, нужно к ним присмотреться. Деякі містяни вже мають власні цілі та побажання на цей рік. Добробут в сім'ї, діток ростити. Хорошо вчитися. Якщо я розкажу, це може тоді не здійснитися? Добра, щастя, побільше денег, що ми, як всі. Всім нам, здоров'я і міра. Будьмо дисциплінованими, рішучими, сповненими поставлених цілей, і тоді все вдасться. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.